Війна для багатьох вже якби скінчилась, а для багатьох кого вона взагалі не розпочиналась. Або хтось зовсім вважає, що це ніякого відношення немає, але я завжди казав, що ви розумієте, що навіть якщо твої родичі не були на передовій, якщо ти не був на передовій, це не значить, що війна тебе може не зачепити, тому що ми можемо спостерігати постійно, практично кожен день показують, що десь вибухають гранати і ще якісь там вибухові прилади. Тобто в цивільних, в мирних містах оці відголоски війни, вони все рівно будуть дуже ще довго, дуже довго. І казати, що когось війна не зачепила, вона може зачепити будь-коли і будь-де. Навіть того, хто ніякого відношення, як ви, не має до цієї війни. Звичайно, всі хочуть миру. Але мир, просто так спостерігаючи і віддаючи своє життя без відповіді, він ніколи не настане. Тому на будь-яку агресію потрібно відповідати ще жорсткіше, щоб ворог відчував силу, відчував потужність, відчував, що український народ просто так не здасть своєї землі, не здасть своїх територій. Взагалі от останній підрозділ 90 батальйонів з весни період і розвідники 244 дні, це офіційна дата. І, до речі, командиром був тоді Максим Рязанич, командир зводу снайперів 90 батальйону, який потім пізніше загинув недалеко від Донецького аеропорта, біля позиції «Мажор», так називаємої, зіткнувшись із морськими піхотинцями Російської Федерації, Північного флоту. Там була наша позиція, вони не знали, почали вони, помітили їхню групу, хлопці зайняли оборону, чекали, що вони прийдуть до самого будинку в двір. І почався ближній бій, і потім вони почали втікати, хлопці почали, як кажуть, наздоганяти, почали переслідувати, але не помітили іншу групу, яка залишилася у них там в прикритті. І виходить, що тоді загинув у нас один розвідник і командир взвода снайперів Максим Рязанович, ще 7 чоловік було поранено. Тому офіційна оборона Донецького аеропорту – це 244 дні. Це як скажемо, ми про неї мало що знаємо. Але взагалі це правдива, неофіційна правдива, 244 дні. Тому що після 21 числа ще 2 дні залишався там наш підрозділ в пожежній частині. Дякую за увагу і слава Україні! І те, що у нас є ці світлини, те, що у нас є ці образи цих людей, це надзвичайно добре для пам'яті. Для нашої зараз, поки війна йде, щоб ми в своїх мирних містах не забували, якою ціною цей мир обходиться. Але і через 20, 50, 100 років, коли наші онуки будуть вчити історію, для них будуть фотографії, ці світлини будуть їм свідчити про цю війну. Не з якихось незрозумілих джерел, а прямо з перших джерел. Тому я дуже дякую за те, що ви допомагаєте нам робити нашу роботу, зберігати пам'ять українського народу і цю пам'ять зберігати так, що вона гранично переконлива і ясна. Коли ти дивишся на ці фотографії, коли ти дивишся на цих хлопців, їх умови, ти чітко розумієш, що це люди, які на своїй землі бережуть і обороняють. Ви подивіться на те, як виглядають ці хлопці. Якщо ви подивитесь кадри, хто стоїть по той бік, нема сумнівів, хто тут хороші хлопці, а хто погані. Ці світлини в центрі Києва говорять чітко і ясно. Київ не забуває Донецьк, Україна не забуває окуповані території. Ми чекаємо першої ліпшої необхідної можливості для того, щоб повернути нас, повернути український суверенітет і дати відсіч вам. Спасибі велике вам за вашу роботу, спасибі велике, що допомагаєте нам робити нашу роботу. І я закликаю громадян України, киян, будь ласка, будете в справах в місті, будете десь поряд, підходьте, дивіться, дізнавайтеся про те, як це було, не забувайте. Адже те, що ми пам'ятаємо, зрештою робить нас тими, ким ми є.